Уже за кілька хвилин цей жовтий тролейбус відправиться у подорож по найвіддаленішим куточкам нашого міста. Організатори запевняють, що таким чином молодь може дізнатись про те, як зробити наше місто безпечним та комфортнішим. Учасниками вечірки стали школярі та студенти, які попередньо зареєструвались та пройшли організаторський відбір, каже координаторка проекту Марина Байдусь. Ми збираємо учасників, проводимо знайомства, різні цікаві ігри, щоб учасники могли комунікувати один з одним. І також у нас буде представлення працівників патрульної поліції, вони зможуть провести свою невеличку програму у тролейбусі. Потім буде виступ художників, поетів молодих. Інспектори 3-ї роти патрульної поліції області протягом 40 хвилин розповідали про безпеку та комфорт у місті. Ми, в свою чергу, зможемо розказати більше про службу патрульної поліції, про випадки, які у нас трапляються. Будемо все ж таки закликати молодь бути ще більш активним і, звичайно, робити наше місто ще кращим, ще безпечнішим. А молодь, в свою чергу, зможе отримати відповіді на всі питання, що їх турбують. І я думаю, ми сьогодні надзвичайно цікаво і продуктивно проведемо час. Директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук розповідає, близько 5 років підтримував подібні заходи. Сьогоднішні реалії заборонити таким молодим людям, які хочуть змінити життя не тільки в нашому місті, а, напевно, і в державі на краще, ми не маємо, напевно, морального права заборонити їм зробити такий захід. І з великим задоволенням відгукнулися на те, щоб надати їм цей транспортний засіб. В майбутньому і керувати містом, і керувати такими підприємствами, і керувати, напевно, нашою державою. Голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк розповідає, такі нестандартні події стимулюють молодь до спілкування з поліцією. Це вже 9-й проєкт, який ми реалізовуємо спільно з патрульною поліцією в рамках проєкту «Активність починається з тебе». Завершальний проєкт – це буде круглий стіл по булінгу, тобто зараз це така дійсно нагальна тема, і ми хочемо об'єднати як і молодь, так і працівників і патрульної поліції, і освітян, і юристів. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».